Четвертий день мужньо оборонимо Україну в повномасштабній війні, розв'язаній Росією. Ми продовжуємо марафон «Єдині новини». Найближчі години оновлення з усіх фронтів для вас готують команда СІТВ та СТБ. Доброго вам ранку. Окупанти вдираються до осель і проводять незаконні обшуки в тимчасово загарбаній частині Запорізької області. Шукають серед місцевих жителів, правоохоронців, представників силових структур. А також роблять перепис населення. Забороняють людям ходити по вулиці без документів. А правозахисна організація «Репортери без кордонів» повідомляє, що росіяни допитують журналістів в Мелітополі, Бердянську, Енергодарі й Токмаку. Вилучають техніку та беруть у заручники працівників ЗМІ, які відмовляються співпрацювати. У Васильівці окупанти змушують місцеву владу скласти повноваження. Обласна військова адміністрація заявляє, що рашисти захопили краєзнавчий музей у Мелітополі. Колаборанти показали чужинцям, де зберігалося скіфське золото, знайдено археологами всередині минулого століття. У Каховці окупанти демонтують стелу з тризубом на в'їзді у місто. Натомість у Новій Каховці жителі зняли російські триколори і повісили український прапор. А на стовпах з'явилися оголошення «Каховка – це Україна». Незважаючи на фільтрацію, викрадення і тортури активістів, в області є спротив. Це підтвердив керівник Миколаївщини Віталій Кім. До речі, невизнані ЛДНР відкрили проти нього кримінальну справу за екстремізм. Власне, слова, за які його обвинували в розпалюванні ненависті, він повторив в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам». Молодці, намагаються робити ще більше. Я пишаюся за херсонців, тому що вони на зараз ведуть активну боротьбу. Я гадаю, що вони всіх зрадників перестріляють. 7 додаткових евакуаційних потягів призначила «Укрзалізниця» на сьогодні. Очікують, зокрема, рейси із Запоріжжя до Львова, з Покровська до Чопа, а також з Харкова та Одеси до Ужгорода. Розклад розмістили на сайті підприємства, але він може змінюватися, тому перевізник радить постійно стежити за інформацією. Черкащина уже прихистила 100 тисяч переселенців з розбомблених російським військом міст. Люди на нових місцях шукають житло і роботу. Серед найзатребуваніших професій у регіоні – це медики. Одна з лікарень прийняла вже зо 30 лікарів та медсестер. З правої сторони здорова артерія, контраст повністю заповняє сосуд, а з лівої сторони приривається, закритий. Це є вже патологією. Захворювання судинкінцівок, серця, головного мозку, недуги, пов'язані з онкологією чи кровотечею внутрішніх органів. Упродовж 14 років ендоваскулярний хірург Андрій Барський практикував, вдосконалював діагностику і лікування судинної патології у Харкові. Аж доки війна не зруйнувала життя і все навколо. У родині лікаря троє дітей, і їх треба було рятувати. Та насамперед для чоловіка було важливо лишитися в Україні. Я розумів, що, можливо, і мої знання, і вміння і пригодяться для наших жителей, і хотілося б залишитися в професії. Тому дуже важливим для мене було залишитися саме в Україні. Прихисток родина знайшла у Черкасах. Андрій завдяки колегам влаштувався на роботу. Ми з Андрієм знайомі з 2008 року, коли ми вперше після інтернатури познайомилися на курсах з цього фаху. Відтоді колеги підтримували зв'язок. І коли у Харкові почалися бойові дії, Дмитро вмовляв родину товариша переїжджати. На фахових лікарів тут неабиякий попит. Всі його знають, це гарний фахівець. То він, щоб не просто висижувався, але й робив якусь гарну справу. Вчора до вечора оперували, так щодня. Нині тут працюють фахівці з Маріуполя, Чернігова, Харкова і Дніпра. Добрий день, що вас безпокоїть? Які жалоби у вас є? Місяць тому переїхала до Черкаси родина акушер-гінеколога Ольги. Вся сім'я – медики. Жінка влаштувалася сюди на роботу, чоловік і син – у стоматологічну клініку. Втекли сюди від жаху, який приніс у домівку «Руський мір». Тривалий час сім'я жила в окупації у Балаклії на Харківщині. 28 лютого лікарка востаннє вийшла на чергування у пологовому будинку. Він вже був тоді у підвалі. Постійно не виходить із дому, із квартири. Постійно взриви, снаряди, світ не включали. Просто опасно було. Поліклініка після взривної волни, після авіаудару, вже там окна, двері, всі їх винесло просто взривною волною. Цей заклад працевлаштував майже 30 лікарів і медсестер, переселенців із розстріляних російськими військами міст. Фахівцям допомагають знайти роботу тут і в інших лікарнях області. Ми налаштовані брати переселенців, лікарів. За рахунок них ми також підсилюємо
напрямки і відділення наші. Кожен лікар приходить, приносить щось нове. Нині в області вже оселилися майже 100 тисяч переселенців. Крім житла, активно шукають роботу. З неї проблеми. Але лікарі – одна з найзатребуваніших професій в регіоні. Ірина Цимбас, Рій Дністрян. Факти. ICTV. Єдині новини. На 2 місяці продовжив виплати переселенцям з України Сейм Польщі. За проголосували 429 депутатів із 460. Розмір допомоги – 40 злотих, тобто приблизно 300 гривень на добу. Витратити їх можна на житло та їжу. Уряд Польщі це контролюватиме. Щоб законопроект набув чинності, його ще має схвалити Сенат та підписати президент Польщі. Нагадаю, до Польщі після початку війни виїхали майже 3 мільйони українців. З них майже 80 тисяч уже влаштувалися на роботу. А Канада планує використати арештовані російські активи для допомоги Україні. Оттава вже підготувала відповідний законопроект. Гроші підуть на відбудову нашої країни і допомогу потерпілим від російської агресії. Про це заявила міністерка закордонних справ Канади Мелані Джолі. Водночас Канада запровадила санкції проти 200 представників так званих ЛДНР. На переконання міністерки, ці заходи посилюють тиск на диктатора Путіна і на тих, хто причетний до жахливих подій в Україні. Швейцарія заблокувала понад 9 мільярдів доларів російських активів через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Про це пишуть швейцарські журналісти. Цитую, масштаби санкцій проти Росії незвичайні. Це стосується і Швейцарії, яка прийняла усі санкції Євросоюзу. Країна заморозила активи понад 1000 осіб та 80 установ рашистів із санкційного списку. Нагадаю, понад половина країн-членів ЄС заморозила активи країни-загарбника на майже 30 мільярдів євро. Кремль шкодить російській економіці, перекриваючи постачання газу до європейських країн, заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Пояснила, вони ж самі відрізають себе від важливих доходів. Заяви «Газпрому» про припинення поставок газу Болгарії та Польщі назвала черговою спробою Росії використати газ як інструмент шантажу. Російський монополіст вимагав оплатити у рублях, та країни відмовилися це робити, адже це не передбачено у контрактах. У Єврокомісії попередили, оплата газу рублями, як цього вимагає Росія, буде порушенням санкцій. У Євросоюзі активно працюють над 6-м пакетом санкцій щодо Росії через її війну проти України. Ми працювали над питанням зменшення газової залежності та вже скоротили потік газу, який надходить з Росії. А з тими планами, які ми представили, зможемо стати незалежними від російських енергоносіїв набагато швидше. І це буде остаточно і назавжди. Що швидше Європа визнає і розірве торгівельні відносини з Росією, то скоріше на європейських ринках запанує стабільність і прогнозованість. Бо Москва використовуватиме як зброю не лише газ, але й власне торгівлю, заявив президент Володимир Зеленський, підсумовуючи 63-й день героїчного протистояння українського народу проти російської навали. Цього тижня керівництво Росії почало нову серію енергетичного шантажу європейців. Рішення обірвати постачання газу в Польщу і Болгарію – черговий аргумент на користь того, що ніхто в Європі не може сподіватись на збереження будь-якої нормальної економічної співпраці з Росією. Росія розглядає як зброю не тільки газ, але й будь-яку торгівлю. Просто очікує моменту, коли тим чи іншим торгівельним напрямком можна скористатись. Або скористатись, щоб шантажувати європейців політично. Або щоб посилити російську воєнну машину, яка розглядає об'єднану Європу як мішень. Щойно у Києві пролунала тривога. Ми просимо всіх киян спуститися до бомбосховищ. Я зроблю те саме після випуску новин. Поки що продовжуємо. У західних областях України досі дефіцит житла, вільних квартир майже не знайти, а ті пропозиції, що з'являються, ціни і далі кусаються. Складно і дорожче винайняти житло і у центральних областях, які активно приймають переселенців. Натомість у Києві усе навпаки, квартир вільних багато, а от попиту серед орендарів поки немає. Продовжить Наталія Кулик. У мене мама інвалід, мій син, я і 2 коти наших. Олена з родиною до Івано-Франківська приїхала з Київщини лише з 2 валізками. Тут житло шукали кілька днів безрезультатно і дорого. Від безвиході поселилися у виробничому приміщенні, яке пристосували для життя. Сусіди зносили меблі, посуд. Добре, хоч так,
не на вулиці. Зараз квартира коштує одна кімната 7 тисяч в місяць. Це так, якщо пощастить. Ми ще самі доклеїмо бої, у нас ще немає бойлеру, але все одно по меншій мірі 5 тисяч гривень на місяць ми зекономили. Переоблаштування виробничих чи офісних площ під житло вже практика в Івано-Франківську, бо вільних квартир майже немає. За даними сайтів, з пошуку житла на початку війни кількість запитів тільки тут зросла в семеро, тому й підскочила ціна. Нині квартири дорожчі на третину, як у лютому. Є власники окремі, які залишають ціни на рівні довоєнних. Є власники, звичайно, які хочуть скористатися моментом, скажімо так. Різні ціни. Ціни, звичайно, зросли. Миттєво забирають квартири з хорошим ремонтом у середньому бюджеті. І дуже складно орендувати житло з домашніми тваринами. У Львові, де на початку березня били цінові рекорди, ситуація не змінилася. Вільних квартир – одиниці. Львів'яни вже здають своє житло і виїжджають за кордон. А переселенці продовжують приїжджати в місто. Нині прихистили вже понад 200 тисяч. Однокімнатні квартири, які до війни коштували 8-9 тисяч гривень, нині здають по 12-15. Поки продовжується війна, я думаю, що буде тенденція до підвищення цін. Наша асоціація виписала понад 80 таких мародерських випадків, переслали на гарячу лінію меру, мер зачитав, їх опублікували, ну і все. Ми не маємо реальних важелів впливати. Кардинально інша ситуація у Києві. У квітні ринок нерухомості тут почав оживати. Багато киян виїхали, то житло звільнилося. Нині у столиці багато пропозицій, але попит невеликий. Переселенців мало, лише 26 тисяч. Додому повертаються кияни, які мають своє житло. З плюсів через це квартири подешевшали. Ціни впали достатньо суттєво. Все ж таки десь 50% зниження вартості оренди ми спостерігаємо, в деяких випадках навіть більше. Багато дуже дійсно пропозицій, вони достатньо різні, з різних сегментів. Є і соціальне житло, є і краще житло. Але вже влітку ріелтори прогнозують зростання цін на чверть, якщо ситуація в країні буде більш-менш стабільною. Складно знайти вільну нерухомість на Полтавщині, бо область прийняла багато харків'ян. А також у Дніпрі, де теж багато переселенців. Там оренда подорожчала десь на 10%. Тим часом шахраї користуються відчаєм українців. Ріелтори застерігають не кидати завдаток, не перевіривши документи, ретельно вивчати оголошення і не спокушатися на надто низьку ціну. Наталя Кулик, Ірина Тимчишин, Мирослава Прокопюк. Факт ICTV – єдині новини. На Закарпатті збиратимуть дані про кожну людину, яка сюди приїхала, а також про весь транспорт, що заїжджає в область з інших регіонів країни та і за кордону. В Ужгороді на базі обласної військової адміністрації запрацював ситуаційно-аналітичний центр. Тут найсучасніше обладнання, працюють аналітики правоохоронних органів, військових формувань та екстрених служб. Основне завдання – швидкий пошук і виявлення осіб із групи ризику, а також диверсантів, причетних до розвідувально-підривної та кримінальної діяльності. На всіх об'єктах критичної інфраструктури, у пунктах пропуску, на кордоні, на вокзалі, основних трасах, при в'їздах на Закарпаття встановлюють відеокамери. Вони розпізнаватимуть обличчя і автоматично ідентифікуватимуть людину та транспорт. На території області є дуже велика кількість переселенців, це близько 400 тисяч громадян. А також сюди здійснюється перелокація великої кількості бізнесу та працівників. Обережно міни. У Бучанському районі у селі Маковище місцевий фермер на тракторі наїхав на протитанкову ворожу міну. Чоловікові пощастило, він не постраждав, а от техніка перетворилася на гору брухту. Правоохоронці вкотре застерігають громадян дотримуватися інструкцій безпеки на деокупованих територіях, уникати прогулянок у лісі, не заходити в занедбані будівлі та не підбирати нічого із землі. Витримують обстріли з важкого озброєння та захищають від вибухових хвиль. У Кам'янському на Дніпропетровщині почали виготовляти потужні фортифікаційні споруди з амбразурами для ведення вогню. Укріплення роблять із залізобетону, вони оснащені подвійним металевим армуванням. Перші такі вже стоять на лінії оборони. Кожна з них важить понад 20 тонн. Саме такі споруди суттєво підвищують обороноздатність наших армійців.